Медогляд вдома. Лікарі Мечникова обстежили ветеранів війни у Першотравенську. З мобільним обладнанням найкращі спеціалісти відправились до кожного, хто не здатен пересуватись самостійно. Детальніше, як все було, у наступному сюжеті. Відстояв колишній Дніпропетровськ і дійшов до Берліна. Ветерану Василю Степановичу 98. Через проблеми із суглобами і серйозні вади зору він вже більше 3 років пересувається кімнатою лише за допомогою спеціальних поручнів. Він може сісти, він може встати. Я зрозумів, хто замечательно. І хоч майже нічого не бачить і ледь-ледь чує, лікарів зустрічає з усмішкою і не гаючи часу одразу консультуватися. Мене беленькає. Самая большая беда – это моя голова. Да, что, да. Голова кружится? Кардіограма, вимірювання тиску, перевірка рівня цукру в крові, обстеження всіх органів. Діагностику лікарі провели, не відходячи від ліжка хворого. З такими оглядами відправилися ще за 3 адресами в Першотравенську. Продовжили огляд у міській лікарні. Тут в очікуванні з півсотні ветеранів війни. На прийом до лікаря ультразвукової діагностики пані Надія йде першою. Селезенка, почка, пілонефрітами, якимось такими страдаєте заболіваннями? Почечки підрозширені, поясничку не тягне? Она болит у меня. Очень многие пациенты, к сожалению, недообследованы. Мы выявляем и со стороны почек изменения, и со стороны тазовых органов изменения. И все это, конечно же, требует внимания. Вот только что подошла женщина, жалобы основные, боль в животе, боль в пояснице, а изменения со стороны левой почки. Для таких складних пацієнтів, як пані Надія, проводять детальнішу діагностику. Якщо потрібні стаціонарне лікування або операція, госпіталізують до обласної лікарні. Врачі Мечникова сделали большущий прием в городе Першотравенське. Многим расписали лечение, и несколько человек будут лечиться в больнице Мечникова. Очень важная деталь, которую надо совместно с властью решить, это оказание помощи ветеранам в полном объеме. Такі огляди для ветеранів війни лікарі Мечникова проводять кожні 3 місяці. Цього разу напередодні Дня перемоги на виїзне обстеження до Першотравенська відправилося 6 різнопрофільних спеціалістів. Христина Темченко, Гаррі Вагнер. Деталі.